У майстерні з переробки пластику ліквідують наслідки ракетного обстрілу, що стався 14 жовтня. У приміщенні, яке знаходиться в будівлі старого млина Нібра, вибило віконну раму, розірвало матеріал стелі. А от інструменти, приладдя і зібраний пластик уціліли. Попри обстріли, майстерня працює. Свідоме споживання і сортування відходів вкрай актуальне для прифронтового міста, вважає співзасновник майстерні Ігор Калоша. Основна ідея, щоб люди, які до нас можуть завітати на майстер-клас або на якусь екскурсію, побачили, що от приносиш свій пластик, і от він впродовж там декілька годин перетворюється на щось прикольне, на якісь речі, і щоб ти бачив, що сортування відходів має сенс. Матеріал нам приносять мешканці міста. До повномасштабного вторгнення ми працювали, у нас був графік, коли можна було приносити, у нас деякі види пластику ми приймаємо. Останнім часом це змінюється, інколи якісь дні ми оголошуємо, в своїх соцмережах, в які можна прийти і принести нам пластик. З переробленого пластику в майстерні виробляють настінні годинники, маленькі квіткові горщики, мильниці, настінні лампи, ялинкові іграшки і навіть жіночі прикраси. Така машина, яка робить таку пластикову ниточку, з якою можна плести різні приколяси. Тобто вона застосовується, таким чином вона вилазить, поступово вкладаєш. Це, наприклад, форма горшечка. Можна робити якісь мильнички, якісь вішалочки. В принципі, і ще що вигадається, різні насадки можна собі робити. Прикольно, що в цій машині, коли пластик засипаєш, він змішується і змішує кольори. Тобто, якщо можна засипати білий і червоний, буде рожевий.